Це жертва ДТП. Уже трилапа. Відзивається пес на кличку Циган. Його знайшли на Озерній прямісінько посеред траси. Таких, як Циган, у притулку 32 тварини. І долі у них схожі. Хтось потрапив сюди із глибокого каналізаційного люка, хтось звалився із недобудованої багатоповерхівки, поранивши спину, а хтось сліпий. Є серед них як беззахисні цуценята, так і дорослі собаки. Тут у нас собраны собаки, которые вот такие сильно покалеченные, сильно такие где-то брошенные, где-то на трассах, где-то, ну, в общем, в основном такие травмированные. Собак много, вот, старичков много. Наша основна мета – це саме порятунок собачок-інвалідів або котиків-інвалідів, які потрапили в якусь екстрену ситуацію. Або це збиті машиною, або це отруєні, або це покалічені тварини. Тобто ці тварини, які на вулиці прожити не можуть. Ми намагаємось таких тварин чим найбільше рятувати. Для цього ми створили свій власний притулок. Основне джерело фінансування притулку для тварин – надходження від благодійних організацій, а ще – допомога небайдужих подолян. Благодійних пожертв дуже багато з нашого міста. У нас є офіційна сторіночка наша, тільки ми пишемо, що потрібна допомога. Є в нас два офіційних рахунку банківських на нашій організації. Люди буквально можуть за день, за два зібрати ту суму, яка нам потрібна. Волонтери дають чотирилапим безхатченкам шанс вижити. А ще 5 років уже тісно співпрацюють з Міжнародною асоціацією захисту тварин, головний офіс якої знаходиться у Німеччині. Співробітники цієї організації влаштовують безпритульних травмованих українських собак та котів на ПМЖ у Європі. Так як наші основні підопічні – це інвалідики, яких, в принципі, на жаль, на Україні зараз так не цінують, як і в Європі, у нас, на жаль, вважається, що якщо собака без лапи, то вона вже не повноцінна. А от саме німці, австрійці, вони дуже піклуються про таких тварин. Для них є там найкращі умови. От у нас виїхала одна собачка без двох задніх кінцівок, і вона там у Німеччині зайняла 5-е місце на міжнародній виставці. А налагодити нормальне існування тварин-інвалідів та й просто безхатченків у нас в краї вже проблематичніше. Основна проблема, з якою зіштовхнулися хмельницькі волонтери – це відсутність місця, де можна було б розмістити усіх безпритульних чотирилапих. Численні звернення до органів міської та обласної влади з проханням надати в оренду землю для побудови нового притулку поки не принесли результатів. Я зараз написала дуже багато запитів і у районні ради, і у Хмельницьку міську раду, і в обласну раду, і навіть найближчі села я попросила їх, можливо, вони можуть цим допомогти. Ми не просимо у влади, там, дайте фінансування, дайте нам якусь там працівника, оплатіть. Тут повністю буде утримуватись цей притулок за рахунок нашої організації. А поки що в обласному центрі та в приміських населених пунктах безпритульних тварин стає все більше. Голодних і, як правило, нездорових. І найшвидше вирішення проблеми, яку пропонує влада – відстріл. При цьому виконавці спецкомунтрансу не завжди зважають, що за ними можуть спостерігати діти. Анна Оникієнко, Дем'ян Цегольник, Михайло Габрух для інформаційного випуску.